Це вулиця Космонавтів в одному із мікрорайонів Збаржа. Її перейменували на честь загиблого у російсько-українській війні Руслана Тимофея. Він родом з Чернівеччини, навчався у Збаразькому військовому коледжі. Директор закладу Вадим Ластовицький показує світлину, на якій Руслан Тимофей разом зі своїми одногрупниками після державних іспитів. Розповідає, хлопець був одним із кращих у навчанні. Коли закінчив він навчальний заклад, він пішов служити за контрактом, став військовослужбовцем служби за контрактом, саме з цієї 14-ї окремої механізованої бригади. За два тижні до повномасштабного вторгнення він відвідав наш навчальний заклад. Ми говорили про плани на майбутнє. Він розповідав мені про те, що через рік поступить в Академію сухопутних військ. Він в майбутньому бажав стати офіцером. На фронті Руслан Тимофей отримав 4 поранення, розповідає його тітка Галина Тимофей. У нього було плече поранене, груди, де його досить добре захистив бронежилет, що цей. І останнє його поранення, де він отримав уже під самими Сумами, за Чернігом, там, що цей, то у нього тут було на животі. Воно досить таке сильне було, це поранення. Він був в госпіталі, ну, в госпіталі польовому він був, але він не захотів залишитися, він повернувся тоді назад на фронт. Загинув Руслан Тимофей під час виконання бойового завдання біля Харкова. Це сталося за півтора місяці до його 20-річчя, яке мав відзначати у червні, розповідає одногрупниця Руслана Оксана Кузів. Це спільне фото дівчини з Русланом. Каже, познайомилася з ним під час вступних іспитів у коледжі. Він зразу проявився дуже хорошою, світлою людиною. Згадуємо про нього лише хороше. Він ніколи не залишав біді, завжди підтримував нас. Завжди був веселий, усміхнений. Дуже його втрата важка для нас була. Андрій Романець був класним керівником Руслана. Розповідає, бачився з хлопцем перед його відбуттям на передову. Коли він останній раз приїхав, старався також посміхатися, був веселий, але було видно, що в нього тягар якийсь вже не той Руслан, що був. Правда, він казав, що Володимирович, побачимося, давайте, ми з ним довго не бачилися. Він казав, я ще приїду, побачимося обов'язково, і так і не приїхав. Вулиця Руслана Тимофея – друга у Збаражі, яку назвали на честь полеглого героя, розповідає міський голова Роман Полікровський. У Збаражі перейменовано ряд вулиць, зокрема, дві вулиці перейменовані в честь наших героїв, які загинули в боротьбі з окупантом. Власне, і одна з цих вулиць названа в пам'ять нашого збаражанина Юрія Горайського, який раніше загинув під час бойових дій, а також зараз перейменована вулиця у честь Руслана Тимофія, який загинув героїчно, захищаючи нашу країну. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.